Чекає і світає, день Божий минає, і знову люд потомлений, і все спочиває. Тільки я, мов окаянний, і день і ніч плачу на розпуттях велелюдних, і ніхто ж не бачить, не знає, оглухли, не чують, кайданами міняються, правдою торгують, і Господа зневажають. Людей запрягають в тяжкі ярма, орють лихом засівають. А що ж вродить? Побачите, які будуть жнива. Схаменіться, недолюди, діти юродиві, подивіться на рай тихий, на свою країну, полюбіте щирим серцем велику руїну. Розкуйтеся, братайтеся, у чужому краю не шукайте, не питайте того, що й немає, і на небі, а не тільки на чужому полі. В своїй хаті своя правда, сила й воля. Всі дивувалися красі його слова, красі і силі.